дуже приємно, що ми фінішуємо в такому спортивному, в такому активному місті, нас тут так підтримують. Мета нашої естафети дуже проста. Ми біжимо з цим палаючим факелом, і для того, щоб люди на хвилинку відчули це почуття єдності, гармонії, і вони дивляться нас, зустрічають, машуть рукою, просто посміхаються. І ми ці посмішки, ці добрі почуття збираємо разом і несемо далі по нашій країні. У Хмельницькому до марафонців долучилися дорослі та діти. Одній з наймолодших учасниць пробігу Діані – 7 років. Я швидко бігала і розуміла, що моя сестричка теж би захотіла побігати і зі мною мама. І вони мене підтримували везде. Поряд з молоддю – ветерани спорту. Люди біжуть, агітують за спорт, за здоровий спосіб життя. І я думаю, що прийде час, все більше і більше буде залучатися до забігу, до занять фізичної культури і спорту. Не залишилися осторонь і медики. Лікарі за здоровий образ життя і за здорову націю. Ми хочемо і самі бути здоровими, хай люди всі будуть здорові. В обласному центрі до колони бігунів приєднався хмельничанин Микола Хоружий. Чоловік майже щодня намотує по 6 кілометрів, а все через свою спортивну вдачу. Я спортивна людина. Вся моя юність була пов'язана із медициною, і спортом. Це було паралельні два шляхи. А для хмельничанина Миколи Кулика відправною точкою забігу стало село Самчики Старокостянтинівського району. Емоцій багато, гарно, що розказували учасники, що по селах найбільше вражень, тому що в них таких подій майже немає. Для села це дуже велика справа, ну, благородна. Микола Крук у дорозі вже тиждень. Чоловік переконаний, біг об'єднує. Я вже п'ятий раз приймаю участь у таких забігах. Ну, мета в нас одна – єднання між нами, щоб мир був на планеті. Учасники всі різні та водночас однакові. Вони нерозлучні зі спортом. Ці люди досить сильні, морально, фізично. Вони подолали дуже великий шлях. Та ми вирішили допомогти, підтримати їх, щоб вони зрозуміли, що вони потрібні, це людям цікаво. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук. Для інформаційного випуску.